Одна з найвизначніших святинь християнства скоро буде на Тернопільщині. Ікона унікальна тим, що нерукотворна. На ній вперше було зображено лик Ісуса Христа. Історія образу оповита багатьма легендами. Одна із версій твердить, що основою ікони є полотно, яким свята Вероніка витерла обличчя Христа під час хресної ходи на гору Голгофу. Ікона перебуває у приватній захристії святішого отця у Ватикані. За останні 150 років святиню вивезуть лише третій раз святиня, яка постійно знаходиться в Захристі, святійшого Франциска, це захристія Секстинської капели, а саме нерукотворний образ Господа нашого Ісуса Христа з Едеси, загальнознана на цілий світ святиня, такого світового масштабу дійсно, і вона буде перебувати, так би мовити, випозичена. Святішим отцем нашої архієпархії на цей період. Ікона під назвою «Нерукотворний образ Господа нашого Ісуса Христа, також відома як Спас нерукотворний, святий лик зображення з Едеси. Основне покликання перебування ікони молитва за мир в Україні. Тож святі отці закликають, перебуваючи біля образу, молитися за мир у нашій країні, сім'ях та душах. Ця ікона стала таким видимим символом, який мобілізувала би. Молитву українців за мир для України, якого ми дуже потребуємо в цей період. Ця святиня має надзвичайну таку цінність, велику, тому що є унікальна в своєму роді, є єдина в світі. То ми, очевидно, мусимо дотримуватися всіх правил транспортування, пересування цієї святині охорони і таке інше. З 12 до 15 лютого святиня перебуватиме в Марійському духовному центрі Зарваниці, а з 16 до 22 лютого в архікатедральному соборі Тернополя. Доступ до ікони буде цілодобовий. Після 22 лютого святиню повернуть назад до Ватикану.